традиція на весіллі мити тещі ноги. Що це? Для чого? Як? Дивіться далі. Всім привіт, з вами я, Андрій Мельник, ведучий урочистих подій, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як мити тещі ноги на весіллі. Це жесть. Перед цим хочу сказати вам, додивіться це відео до кінця, і ви отримаєте від мене чудовий сюрприз. Друзі, мити тещі ноги, ви розумієте? Хто бачив взагалі, от просто зараз напишіть мені в коментарях, хто бачив цю традицію в оригіналі вживу? Це треш, це там... Чесно, я навіть не хочу зараз розповідати, як її роблять. Чесно, якщо ви цього не бачили, не гугліть зараз в інтернеті традиція взування тещів чобіт і не дивіться, що робиться. Чесно, просто не дивіться. Не псуйте собі психіку. Чесно, вам не треба цього, серйозно. Про що зараз буде це відео? Про те, що у цієї традиції є причина, чому ми саме її робимо. Самий головний факт, який я зараз хочу вам донести, хочу розповісти, що насправді наш народ, ми коли любимо випити, ми все перетворюємо повністю в цирк. І насправді це чудова, класна, крута традиція взування тещу в чоботи. Ми перевели її просто в треш. Просто через те, що нам хотілося ще чогось цікавого, і наш народ під алкоголь вивів це все в нереальний треш, який просто, вибачте, вивертає від нього. Тому ця традиція від оригіналу потерпіла нереально фатальні критичні зміни. І нічого живого від неї зараз те, що роблять на весіллях, майже не залишилось. Тому зараз поговоримо, яка в оригіналі була ця чудова традиція. Звернемось до фольклору та українських пісень. Там все є, там все розписано. Яскравим прикладом був фільм «Вечора на хуторі поблизу Диканьки». Згадайте, коли дівчина, вона захотіла туфельки, такі як в принцеси, і вона відправила свого коханого за цими туфельками там майже на край світу. Ідею, яку ми зараз маємо зрозуміти, що насправді чоботи, туфлі, вони в ті часи були нереально цінні. Тобто класне, якісне, круте взуття, в ті часи воно прирівнювалося реальності на вагу золота. Одна з українських народних пісень показує, що чоботи дарувалися саме нареченій. По саду ходжу, не находжуся, кого я люблю, не надивлюсь, а мій милий йде, чобітки несе. Тобто, коли хлопець дарував дівчині чоботи, це вже означало, що в них вже починаються серйозні відносини. Обряд, який відбувався на самому весіллі дарування саме тещі чоботи, він означав, що наречений хлопець, він купує наречену в їхній родині. Також пісня на цю тему: «А за ті чоботи, що зять дав, а за ті чоботи дочку взяв. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені». Тобто насправді чоботи для тещі – це є певний викуп. У Болгарії, наприклад, замість чоботів сім'ї дарувалися гроші, і саме ось ця грошова сума, вона називалася обучта. І за цю суму голова сім'ї, батько, мав купити взуття усій родині. Тому по історії ми бачимо, чітко бачимо, що дарування тещі чоботи – це є певний викуп за наречену. Це якась певна дорогоцінна річ, яку наречений хоче в знак подяки подарувати також своїй мамі. А ось ці всі трешові речі з топорами, алкоголем, вибачте, те, що відбувається на весіллі, я вважаю це неправильно, тому що наші люди просто хотіли враження, і вони просто додавали ось цю всю бутафорію. У нашого покоління через цю бутафорію виникає така повна відраза до цієї чудової традиції. Досить історії, мою думку, ви зрозуміли на рахунок цього. Але на самому весіллі, просто уявіть собі зараз, що приблизно посередина весілля наречений тримає в руках велику коробку брендових, люксових, крутих, червоних туфель. І він в знак подяки підходить до мами нареченої, дарує їй ці туфлі, відкриває, показує, що це класний, крутий подарунок. В знак подяки говорить від себе, що дякую вам за те, що ви виховували таку чудову панянку, таку чудову дівчину, на якій я сьогодні одружуюсь. Після цього він просто її обійме, і також вони можуть танцювати разом танець. Це не обов'язково буде там традиційна українська полька з цим гопаца. Це може бути любий класний, чудовий повільний танець, може бути вальс, може бути якийсь там лайтовий рок-н-рол. Тобто композиція, яка насправді їм буде подобатися. Вони разом можуть потанцювати один танець. І насправді це буде круто, це буде дуже приємно. Якщо ми самі, тільки ми, більше ніхто, не змінить відношення до такої чудової традиції і не буде перетворювати це в цирк, в такий великий балаган,
це буде нести нашу історію. Для чого я це все розповідаю? Для того, що ми чомусь перестали мати свої коріння. Ми чомусь всі в Європу, всі американські традиції, все звідти. Хапаємо. Бо ми своє забуваємо, ми забуваємо свої коріння. А в нас насправді дуже круті, дуже класні традиції. Єдина проблема в тому, що ми їх забуваємо і нам про це ніхто не говорить. Тому, друзі, я рекомендую вам розбиратися в цих чудових українських традиціях. Спочатку розібратись, зрозуміти всі за і проти. Самим розібратись, не питайтесь нікого. Після того приймати рішення, чи ви хочете бачити ці традиції, ці обряди у себе на весіллі, чи не хочете. А також я обіцяв вам сюрприз. Якщо ви додивились відео до цього моменту, я вам дарую безкоштовну консультацію. Ви її можете отримати за номером телефончика, який знаходиться в описі цього відео. Просто пишете мені на Viber, на Telegram, можете одразу телефонувати, кажете кодове слово «весілля» і отримуєте безкоштовну консультацію по організації вашого свята. Зараз ставимо лайки, підписуємось на канал, якщо ви перший раз на моєму каналі дивитеся такі відео. Також пишемо в обговореннях своє відношення до обрядів та традицій на весіллі. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!